асамблея існує 40-х років минулого сторіччя, жодного разу такої ситуації, де президент мав би вимушено йти у відставку, оскільки він відмовився від курсу всієї асамблеї, не виконує їх доручення, ну такого не було. І по великому рахунку процедура висловлення недовіру президентову або його імпічменту, вона просто не передбачена правилами асамблеї. А оскільки така ситуація, на жаль, виникла, і очевидно, за цим стоїть рука Росії, і Аграмунд відмовляється діяти за загальними європейськими правилами і стандартами, ну очевидно, що асамблея вимушена тепер міняти регламент в частині запровадження процедури імпічменту. Очевидно, що Аграмунд сьогодні це є один із інструментів російського впливу, через який вони намагаються підірвати інституцію, таку як Парламентська асамблея Ради Європи, і взагалі всі європейські інституції, ослабити їх для того, щоб підвищити вплив Росії.